Країна майбутнього на ваших телеекранах. Друзі, вітаю. І сьогодні ми говоримо про спорт. То взагалі чи на часі спорт під час війни і яким він має бути у майбутньому? Про це ми говоримо із гостями нашої студії. Отож, Сергій Ремез, директор Хмельницької ДЮСШ «Авангард», екс-начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Вітаю вас. Вітаю вас. Віктор Флентін, заступник голови відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області. Пане Віктор, вітаємо вас. Вітаю. Микола Кузнецов, заступник голови Хмельницької обласної асоціації футболу. Вітаємо вас. Віта Загрубська, гравчиня волейбольного клубу «Хмельницькі Пантери». Вітаємо вас. Вітаю. Денис Поворознюк, голова Хмельницької обласної федерації баскетболу. Вітаємо вас. Вітаю. І слава Україні, панове. Героям слава. Дякую, хлопці, дякую збірнам за надважливі емоції для всієї країни, за надважливу перемогу і вихід на Євро, за те, що вкотре довели, коли українцям важко, але вони не здаються і продовжують боротьбу, тоді українці неодмінно перемагають. В часи, коли нас щодня хочуть знищити, ми щодня доводимо, українці є і будуть, Україна є і буде. Дякуємо за перемогу. Слава Україні! Це слова президента України Володимира Зеленського після виходу збірної України з футболу на чемпіонат Європи, який цього літа відбудеться у Німеччині. Ну і, власне, спорт. Чи на часі спорт під час повномасштабної війни для самих українців? Попрошу кожного отак у хвилинку. Пане Сергію. Ну, на мою думку, спорт несе дуже велике значення навіть під час війни. Ми сьогодні бачимо, яка боротьба йде Росії за те, щоб виступати на змаганнях міжнародного рівня. Вони добиваються цього на рівні міжнародних федерацій, Міжнародного олімпійського комітету і хочуть, щоб спортсмени не до країни виступали на змаганнях міжнародних, на Олімпійських іграх, для того, щоб пропагувати себе як країну. І ми сьогодні також бачимо, наскільки важливо успішні виступи наших спортсменів на міжнародній арені, які доказують, що Україна може, Україна сильна, Україна може перемагати і доказують це своїми виступами на міжнародних змаганнях, в тому числі і спортсмени, які представляють наше місто Хмельницький. Пане Вікторе, ваша думка? Ну, спорт завжди був на часі, і ніколи не можна сказати, що він відбувався мимо тих всіх політичних і інших подій. Сьогодні ми маємо таку ситуацію, що використовуючи міжнародну арену, де тільки можна, а спорт – це виступи наших спортсменів, їхні досягнення. Станом на сьогодні хочу сказати, що Україна взяла курс на те, щоб виступити на Олімпійських іграх. 81 спортсмен вже виконав нормативи, щоб приймати участь. Ми продовжимо тему, то що 18 футболістів вперше за історію збірна команда України попала, якраз олімпійська, будемо за них вболівати. Якщо повернутися до представників Хмельниччини, то ми... Пане Вікторе, про представників Хмельниччини, власне, про Олімпійські ігри ми будемо згодом. Зараз просто добре, ваша думка, чи на часі? Тоді я хочу сказати, що ми використовувати Україну, маємо любий майданчик, щоб заявити про себе. Розумієте? І якраз спорт дає цю можливість. Скажу, що противагу нам, росіяни вже, вони зараз мають вирішити, чи вони поїдуть на Олімпіаду, чи ні. Бо їх невелика кількість, максимально 40 чоловік може поїхати, якщо виконають всі ті вимоги, які Міжнародний олімпійський комітет. І вони зараз на противагу навіть придумали такі всесвітні ігри дружби і розраховують, що в вересні зберуть 70 країн. Навіть знайшли наглость таку запросити і збірну команду України. Був такий момент. Тобто зараз Україна робить два моменти. Максимально здобути, будемо говорити, ліцензії, щоб можна було виступити на Олімпійських іграх і зробити все через федерації. Це ж Міжнародний олімпійський комітет, щоб росіян не допустити туди. І навіть останній приїзд, будемо говорити, мера Парижа, сказала представниця, ну, мер Парижа, що росіяни не бажані на цій Олімпіаді. Пане Миколо, ваша думка? Ну, звісно, приєднуюсь. Ще, я думаю, не зайве буде подякувати нашим хлопцям, за нашим Збройним силам, за те, що дають можливість нашим дітям, дорослим займатися спортом. Ну, як пан Віктор сказав, політичний аспект
зараз на першому плані і заявити про себе і показати всьому світу, що ми є як нація і більше того, ми ще здатні в такий важкий час перемагати, це вартує дорого. Пані Віто? Так, звичайно, на часі спорт навіть для того, щоб переключитись і дітям, і дорослим. Тому що зараз такий період, що люди шукають, на що переключитися. Спорт, він завжди був, навіть в будь-яких стресових ситуаціях, помічником, будемо так говорити. А сьогодні це так, 100% актуально. Так, дійсно, спорт є надважливим, тому що дітям потрібно розвиватись, потрібно приймати участь в змаганнях. І саме в цих умовах, коли ми щодня маємо цей прес негативних емоцій, завдяки спорту ми можемо переключитися і як дорослі, так і діти. Тому спорт дійсно на часі. Як ви вважаєте, чи стали міжнародні спортивні майданчики отією ареною, де можна показати, донести ще раз, розказати про те, про ті жахіття, які Україна переживає щодня через Російську Федерацію? Звісно, навіть на прикладі баскетболу ми можемо сказати, ті команди, які приймали участь в Єврокубках, національні збірні, всі вікові категорії, національні команди, всі були налаштовані максимально патріотично, тобто проявляли свою позицію, телебачення висвітлювало цю позицію в країнах Європи і по всьому світу. Я думаю, завдяки цьому дійсно світ може більше почути і зрозуміти, яка саме ситуація в нас відбувається в країні. Пані Віто, чи вважаєте ви так само? Так, звичайно. Пане Вікторе? Ще раз кажу, що спорт дає ще можливість розслабитися. Зараз всі такі завантажені і такі, якби, замучені, говориться. Кожен день лунають майже ті сирени і таке інше. То завдяки тому, що людина займається спортом, взагалі я хочу сказати, що перемогти треба бути сильними. І в першу чергу треба працювати над собою, виконувати і роботу, яку пов'язана безпосередньо, якщо це військовий, то він має тримати впевнено ту зброю. Якщо це на фоні громадянський, працюємо, то максимально використовувати себе і бути корисним для того, щоб здобути цю перемогу. Пане Миколо, міжнародні спортивні майданчики, чи стали вони тією ареною, де можна ще раз нагадати про ті жахіття, які українці переживають щодня? Так, звісно. Більше того, якщо ми згадаємо, за часів нашої молодості був такий девіз «Спорт – посол миру», то от зараз це як ніколи актуальний цей девіз. І ми, знову ж таки, шляхом тих наших представників різних видів спорту, які мають можливість і в Європі, і за межами Європи виступати, і свою позицію висловлювати. Я думаю, що це вартує дорого, і більше того, вони це успішно роблять. І ми, от на прикладі навіть нашого президента і української футбольної команди, і баскетбольної, волейбол, всі команди, які приймали участь в європейських змаганнях, всі однозначно, я думаю, не було такої людини, яка б якусь протилежну думку висловлювала тільки патріотично і за те, що ми переможемо. Інша справа, коли це станеться. Пане Сергію, ваша думка? Ну, на мою думку, наші спортсмени, які виступають за межами України, дійсно, це основний меседж донести до суспільства міжнародного, те, що сьогодні відбувається в Україні, які жахіття принесла нам не до країна, своєю війною, скільки зроблено вбивств і знищено, скільки мирних міст, селищ, скільки вбито людей. Тому надважливе завдання наших спортсменів – доносити оту правду, яка сьогодні повинна дійти до тих міжнародних всіх організацій, і завдяки тому, що доноситься правда, я думаю, і легше вирішувати питання надання якоїсь і фінансової, і військової допомоги. Я думаю, що це надважливе, якби, завдання, яке сьогодні виконують спортсмени, які виступають на міжнародній арені.
Мер Парижу Анна Ільдаго заявила, що російським та білоруським спортсменам будуть на раді на цьогорічних Олімпійських іграх, її цитує The Guardian. Я хочу сказати російським і білоруським спортсменам, що їм на раді у Парижі, і сказати українським спортсменам і всьому українському народу, що ми їх дуже сильно підтримуємо, висловилася міська голова Парижу. І зазначається, що таку заяву Ільдаго зробила під час поїздки до Києва, де вона відвідувала тренувальний центр для українських спортсменів. Ольга Саладуха, в.о. президента Федерації легкої атлетики України, голова підкомітету з питань спорту, вищих досягнень та спортивної діяльності Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, з нами відеозв'язком. Пані Олю, слава Україні, ми раді вас чути. Героям слава, рада всіх чути, бачите. Пані Олю, і, власне, з допуском росіян та білорусів, от фактично до ігор, чи будуть вони чи ні, і якщо таки будуть, то у якому статусі? Ну, говорити зараз точно, виступатимуть росіяни чи білоруси на змаганнях в Парижі ще рановато. Ну, особливо ми кажемо про росіян зараз, тому що перша позиція, ви зараз сказали, що пані Дальго, мер Парижа, прямо каже, що проти участі росіян та білорусів і не хоче їх бачити в своєму місті. І справді для того, щоб їх там не було, достатньо рішення французького уряду, до якого ми вже зверталися від Верховної Ради. І якщо вони зроблять просто заборону цим спортсменам, то ми їх там не побачимо. Це так зробила і Румунія для, мені здається, для дзюдо. І так зробила Польща. Ми не побачили цих спортсменів на європейських олімпійських іграх. Ну і друга причина, що може призвести до неучасті агресорів в іграх, це позиція самої Росії. Тому що ми бачимо, що кожного дня вони самі відмовляються від участі в змаганнях. Тим самим кажучи, що ми їх якось там тиснемо, що є якісь там до них неправильне ставлення, але ми не хочемо їх бачити, і ми про це кажемо, і сподіваємося, що все ж таки Міжнародний олімпійський комітет повернеться до нас обличчям і зробить все можливе, щоб там було. З останніх подій варто виділити напругу і відносини також з Міжнародним олімпійським комітетом, тому що росіяни, вони хочуть проводити так звані ігри дружби, і НОК, Міжнародний олімпійський комітет, на це почав дивитися дуже прикро, я би так сказала, тому що це альтернатива олімпійським іграм. Вони розуміють, що у них є гроші, і вони можуть зробити собі таку саму лазейку і запросити спортсменів до себе. Пані Олю, ну і фактично мер Парижа зробила таку заяву про небажання бачити росіян та білорусів у Парижі після того, як вона відвідувала саме Київ. Чи був шанс запросити різних міжнародних функціонерів, от власне в Україну, аби вони побачили, в яких умовах взагалі живуть і в яких умовах тренуються українські спортсмени, і чи вплинуло б це на їх рішення там частково або взагалі повертати росіян у змагання? А кожного дня ми закликали з першого дня війни. І навіть поки йти кривала війна, ми не хочемо бачити нейтральний статус спортсменів. Ми бачили, що вони були не допущені до олімпійських, паралімпійських ігор, вони не допущені були до деяких чемпіонатів світу. На прикладі легкої атлетики, бомбітону, у нас взагалі нетерпімість до цих спортсменів, і наш президент світової атлетики Себастьян Коу, він сказав, що ви не побачите російських і білоруських спортсменів в ніякому статусі, ні в нейтральному, ні під своїми прапорами. Але є випадки, коли на змаганнях кваліфікуються ті, хто підтримував Путіна. Ми також це бачимо. І нещодавно такий Максим Храмцов, він тхеквондіст, він прорвався на Олімпійські ігри. Тобто це була не правильна робота або федерації, або Міжнародного олімпійського комітету, тому що цей спортсмен, він відкрито підтримував Путіна. Він вітав його з днем народження, він використовував символіку, і він був допущений до міжнародного змагання. Це прикро, тому що нам наче дають правила, і буде відбор, буде, не буде цих спортсменів, які підтримують війну, але якимось чином такі спортсмени потрапляються. Тому тут ми дійсно сподіваємось на комісію, яка буде дуже прискіпливо роздивлятися тих спортсменів, які попадають на Олімпійські ігри, якщо все ж таки допустять, якщо вони самі не відмовляться. Тому що вчора, мені здається, російський екіпаж також сказали, що ми не хочемо їхати. Гімнастика заявила, що вони не хочуть їхати не під своїм прапором. Тобто, сподіваюся, що вони самі поступово почнуть відмовлятися від цих ігор. І так, пані Дальго, вона сказала, що вона їх не хоче бачити. І будемо звертатися ще раз, як ми це робили з першого дня, і до Макрона, і до уряду Франції, і наголошувати на тому, щоб вони просто заборонили їх.
територію Франції. Пані Олю, якщо російські чи білоруські спортсмени будуть, ну, припустимо, там у нейтральному статусі, так, якщо їх все-таки допустять, чи розробляє Україна якісь практичні рекомендації для українських спортсменів, як себе поводити, коли вони перетинаються з російськими чи білоруськими спортсменами? Зараз йде велика робота з підготовки до Олімпійських ігор. Працює Міністерство молоді та спорту і Національний олімпійський комітет. Вони розробляють федераціями такі самі правила, якщо, ну, не дай Боже, будуть ці спортсмени, як себе поводитись. Тому що ми розуміємо, що від них можна очікувати все, що завгодно. І вже я бачила багато заголовків ЗМІ, що хочуть навіть відкласти або взагалі не проводити церемонії відкриття, бояться різних там провокацій. Тому від цих людей можна очікувати все, що завгодно. І якщо вони там будуть, вони будуть пхати свою пропаганду. І тоді, дійсно, ми маємо правила, маємо собі чітко визначити, як ми маємо реагувати на спортсменів. Якщо маємо реагувати на білоруських спортсменів. Пані Олю, ще одне невеличке запитання до вас є. Як ви вважаєте, чи стали міжнародні спортивні майданчики такою ареною, де, власне, ще раз можна говорити про ті жахіття, які Україна переживає щодня? Звичайно, спортивний фронт ніхто не відміняв. І зараз ми були на чемпіонаті світу у Глазго. Наші спортсмени були на розхват такими відомими ЗМІ, як і CNN, і New York Times. Постійно люди хочуть чути, що відбувається в нашій країні. Вони спілкуються з нашими спортсменами. Це ще раз і ще раз ми можемо наголосити, що в нашій країні, підняти наш прапор, наголосити, яка ситуація в нас. В нас зруйновано скільки інфраструктури, більше 300 об'єктів. У нас загинула, мені здається, вже ангели спорту, зареєстровано 369 спортсменів, біографії спортсменів, які загинули. Як ми можемо змагатися і бачити цих людей на Олімпійських іграх? Олімпійські ігри – це про ми, це точно не про вбивство. Пані Олю, дякуємо вам щиро за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком була Ольга Солодуха. Пане Вікторе, ну і власне тепер про підготовку до Олімпійських ігор саме подільських, хмельницьких спортсменів. Розкажіть трішечки більше, чи вже знаємо, хто поїде представляти честь України, відповідно, Хмельниччини? Буквально ви зараз побачите такий календар, випустили календар 24, це спортсмени, туди включені, які в минулому році показали себе найкращого боку на всеукраїнській і на міжнародній арені. І тут якраз є два представники, які вже вибороли ліцензії. Це відомі особистості, це подружжя Романчук Михайло Михайлович, який вже буде виступати на черговій своїй Олімпіаді. Минулий рік він став двічі бронзовим призером Європи по плаванню і здобув три ліцензії на трьох дистанціях. Це 400, 800, півтора. Вільним стилем, ще може навіть виступити на відкритій воді. Там дуже висока конкуренція, але Михайло боєць, і ми сподіваємося, що він покаже високий результат. Він приїжджає періодично в Хмельницький, зараз він за кордоном. Ну, його дружина, наша хмельничанка Бех Романчук Марина Олександрівна, яку ви бачите, минулий рік досить успішний, друге місце на світі, і Європейські ігри перемогла. Була в неї травма, на жаль, вилетів зимовий сезон. Нещодавно вона була тут і поїхала в Португалію на черговий збір, будемо казати. Так як в нас спортсмени – це вершина, і ціла бригада з ними працює, спортсменами-олімпійцями. А в нас починати тренування, а тут, вибачте, завили сирени, приходиться переривати або футбольний матч, або тренування. І тренуватися в такому режимі неможливо. Для того, що на останній стадії це, як би вам сказати, це буквально немає дрібниць. І хоче Марина ще виконати другий норматив, це вона має в потрійному стрибку і має шанс виконати його в довжину. Так що ці дві спортсменки вже є. Якщо повернутися до наших вихованців, наших ДЮ США або інших регіонів, нових не появилися, не з'явилися, але вже виконали норматив Ткачук Вікторія, це бар'єристка, яка вихованка комплексної ДЮ США міста Нетішин. І з тої ж ДЮ США
Аліна Комащук. Зараз дівчата в команді пробилися і будуть в саблі виступати. Комащук також наша медалістка. До речі, вона внесла навіть прапор на юнацьких олімпійських іграх перших в Сінгапурі, а потім через кілька років, в 16-му році, срібна призерка в команді. Є ще в нас така легкоатлетка, вона Оляновська Людмила, заслужений майстер спорту, легкоатлетка, бронзова призерка чемпіонату світу 15-го року. Вона 11-та в рейтингу, спортивна ходьба на 20 кілометрів, введена нова дисципліна, там чоловік і жінка в міксі виступати. Коротше, в неї 99% є шанс потрапити на Олімпіаду також. От таким чином. На жаль, ми бачимо великий розрив між спортом вищих досягнень і тих спортсменів, що тут залишилися. Тобто тренери високого класу мусять займатися спортсменами високого, і вони виїжджають за кордон. А тут залишаються, будемо казати, спортсмени трошки нижчого рівня, і наші чемпіонати зараз України дещо впали, будемо говорити, в конкурентну здатності. І так вийшло, що я називав тих спортсменів, що вже виступали, що вже мають досвід виступу на Олімпіад. В нашій області є спортсмени, які приближаються, але ще норматива вони не здатні. І поки що ця Олімпіада залишається тільки метою. І думаємо, що вони попадуть на наступну. І гордість нашого ігрового виду спорту, це ви бачите на цих фотографіях, де тут є Плотницький Олег, Перуджа. Варто зазначити, що ті спортсмени, професіонали, які знаходяться за кордоном, вони дуже допомагають своїй державі. Вони, ті призові, які вони там здобувають, як правило, вони діляться, говориться, своєю державою, передають якимось чином сюди, створюють свої фонди, наприклад, в тому ж клубі або в тому населеному пункті, де є. І ще варто відмітити таку тенденцію. Ви бачите, що Національний олімпійський комітет тут випустив теж такий календар, де спортсмени-дітки виступають на фоні розрушених спортивних споруд, які зараз буквально, от, поки була француженка наша та мер, то показали стадіон «Локомотив» і там ще якісь, буквально в Києві при її приїзді вони були розрушені. Тут є дві бази, на яких мені теж довелося бути. Це Чернігівський стадіон, де не раз виступав. І є база олімпійська лижна біатлона, яка також постраждала. Хочу сказати, що завдяки співпраці з міжнародними спонсорами є домовленість, що той стадіон, наприклад, Штутгарт, футбольний клуб буде відновлювати, як тільки буде можливість. Таким чином, я кажу, де тільки є можливість, то наші вступають в контакт, а за кордоні наші суперники і в той же час, будемо казати, люди, які мають можливість, вони знаходять і сподіваємося, що як тільки буде можливість, будуть відроджені ці спортивні споруди. Пане Сергію, зважаючи на ту кількість спортсменів, які представлятимуть Хмельниччину так, в національній збірній, на які результати очікуємо? Точніше, як? Очікуємо ми, звісно, на найкраще і найбільше, але все-таки реально як оцінюємо ситуацію? Ну, судячи по попереднім виступам в минулі сезони, я думаю, що зробили висновки і Марина, і Михайло, які могли показати кращі результати на минулих Олімпійських іграх. Планомірна підготовка, непогані виступи на європейській і всесвітній арені, на чемпіонатах світу Європи. На жаль, як казав пан Віктор, була травма у Марини, але я думаю, що вона відновилася і зараз продовжить підготовку до Олімпійських ігор. Я думаю, що результати будуть гарні, чого ми їм бажаємо і будемо тримати за них кулачки, щоб наші земляки показали найкращий результат, як мінімум стали призерами Олімпійських ігор, а бажаємо їм тільки перемоги.
Цього вікенду відбувся другий тур чемпіонату України з футболу у першій лізі, де грають три команди з Хмельниччини. У чемпіонській групі Волочиський Агробізнес поступився на виїзді лівому берегу з Києва, а Кам'янець-Подільський епіцентр зіграв в нічию проти Полтави, також на виїзді. Хмельницьке Поділля, яке бореться за збереження прописки у першій лізі, у групі вибування приймало Кремінськ-Кременчука і перемогло з рахунком 3-1. Ну і фактично, пане Миколо, футбольні команди чи повернулися вже до звичайного ритму, так би мовити, і взагалі, як зараз розвивається футбол на теренах області? Що стосується футболу, то хочу відмітити, що певні побоювання навіть рік тому назад було, коли збиралася вся спільнота, мається на увазі футбольна, і вирішували, чи повертатися як до професійних змагань, і це на рівні держави, і Офісу Президента це все вирішувалося. Але вирішили, що все ж таки і маємо повернутися. Більше того, якщо ми зараз звернемо увагу, і Прем'єр-ліга, і Перша ліга, і Друга ліга, всі чемпіонати проводяться. Більше того, хочу вам з радістю сказати, що певні побоювання, що стосуються дитячих змагань, у нас були тенденціями. Все ж таки ми знайшли спільну мову з державними структурами, і вони нас повністю підтримали, і я думаю, що всі зараз бачимо, які результати мають навіть наша олімпійська збірна, якщо вже говорити про спорт вищих досягнень, я в неї вірю особисто, я думаю, всі ми віримо, що зараз більше того, ті всі, та вікова група футболістів, які навіть зараз грають за межами України, вони всі бажають прийняти участь. Тобто конкуренція цій олімпійській збірній буде досить висока. І я думаю, що в них є всі шанси якомога вище місця посісти. Навіть я вважаю, що вони можуть поборотися і за золото цієї олімпіади. Дві команди з Хмельниччини грають у чемпіонаті України з баскетболу у вищій лізі. Кам'янець-Подільський «Дідюбао» посідає 8 місце, маючи 8 перемог та 20 поразок. А баскетбольний клуб «Хмельницький» йде 9-м, 6 перемог, 22 поразки. Що з баскетболом? Можна сказати, що в цьому році Хмельниччину представляє 8 команд на всеукраїнському рівні. Це юнаки 8-го, 9-го, 10-го та 11-го року і дівчата 7-го року. Є дві команди вищої лізи, як ви зазначили, та команда першої ліги. В основному акцент зроблений на молодь. В цьому році є багато хлопців, які переїхали з східної частини країни. Як я зазначив, що це дійсно молодь, в яких ми бачимо перспективу. Щодо результатів, більше розраховуємо на першу лігу в цьому сезоні. Зараз вибороли ми право представляти Хмельницький в плей-офф першої ліги. До речі, 12-14 квітня в місті Хмельницькому в спортивному залі «Новатор» відбудеться фінальна частина змагань серед команд першої ліги. Будемо раді бачити глядачів. Маємо надію, що гідно представимо наше місто на цьому рівні. Також, я думаю, що в нас така плідна співпраця зараз в баскетболі, тому що в місті Кам'янці-Подільському є команда «Дідюбао». Андрій Бойко, який зацікавлений в розвитку баскетболу, не тільки команди професіоналів, а й займається дитячим спортом. Це дві команди, які приймають участь в всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. В місті Хмельницькому це наразі СКЦ «Плоскирів». Це юнаки 10-го і 11-го року, які дуже багато ігор зараз проводять, приймають участь в змаганнях не тільки всеукраїнських, але й за кордоном. І також є команда дівчат дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Тобто дитячий баскетбол рухається вперед, розвивається. Ми бачимо, що є багато бажаючих дітей, які так само займаються і тренуються в БК «Хмельницький». Тому не зупиняємось і працюємо, і саме акцентуємо увагу на розвитку дитячого баскетболу наразі. До повномасштабної війни, насправді, от баскетбол в області, він отримав певне нове дихання, так? Він тоді, насправді, дуже швидко розвивався. Чи повномасштабна війна стишила цей розвиток? Чи зараз вже фактично все повернулося на попередні темпи? Важко говорити, що це повернулося на попередній рівень, тому що всі розуміють, що професійний спорт – це фінансування. До повномасштабного вторгнення ми заявились перший сезон в вищу лігу.
Для Хмельницького це була новинка, і ми доволі таки непогано зіграли в Кубку України. Командою вищої ліги ми обіграли вперше в історії баскетболу, що команда з вищої ліги обіграла команду Суперліги. Ми обіграли команду Одеси, і потім в другому раунді грали з Київбаскетом, з тренером національної збірної на той час, з доволі потужною командою, і боролися на рівних три чверті, тільки в четверті поступилися. Зараз, на жаль, можливості не такі, як були до цього, так? Але нам потрібно втримати те, що ми мали, можливо, на менш такому, не на такому професійному рівні, так? Але потрібно працювати і не зупинятись в будь-якому разі. 16-17 березня у Хирові Львівської області відбулися півфінальні протистояння чемпіонату України з волейболу у вищій лізі. Хмельницький волейбольний клуб «Поділля» протистояв хотинським козакам з Чернівецької області. І хмельничанам вдалося досягнути своєї мети – вдвічі виграти у суперника та здобути путівку до вирішального фіналу. Вирішальні матчі у вищій лізі заплановані на 5-7 квітня у Чернівцях. Суперником «Поділля» буде «Бахмут», команда саме з Донеччини. Пані Віто, от фактично, чи будемо бачити ми все ж таки команди з Хмельниччини у суперлізі? І взагалі, от як війна вплинула на хмельницький волейбол загалом, чи маєте можливість розвиватися, чи маєте можливість тренуватися і виступати на змаганнях? Так, розпочнемо з того, чи команди ми будемо бачити в суперлізі. Все впирається в фінансування. І команда вищої ліги хлопців, в них є всі шанси туди пройти. Але знову ж будемо бачити вже на виході перед початком сезону. Зараз це для всіх загадка, чи будуть вони там, чи не будуть. Ми, жіноча команда, слідуючий рік граємо ще в вищій лізі, тому що ми дебютували цього року в вищій лізі, спробували свої сили, ставили ставки на одне, вийшло все по-іншому, тому що знову фінансування, знову немає хорошої ротації, великої ротації, тому що для великої ротації потрібні знову кошти. І то ми слідуючий рік граємо в вищій лізі. Для того, щоб розвивати волейбол наш, щоб не запрошувати гравців з інших міст країни, а хоча б в Хмельницькій області, так, або ближчі регіони, нам потрібне покоління. І я вам, знаєте, що скажу? Що ми замітили, що до початку повномасштабної війни не був такий популярний волейбол серед дітей. Не знаю, в чому причина. Зараз дуже багато дітей почали займатися волейболом. І це починаючи з першого класу і старше. Кожного дня є якісь запроси, батьки просять, діти хочуть спробувати як класичний, так і пляжний. Тому що зараз ми починаємо таку активну фазу розвитку пляжного волейболу в нашому місті, тому що в Україні він вже доволі такий розповсюджений. І я думаю, що місто Хмельницьке теж заслуговує мати такий вид спорту на рівні і дітей, і дорослих. Пане Сергію, проблема фінансування спорту, так? От вона виникла в період повномасштабної війни, чи була до того, чи в період повномасштабної вона просто загострилась? Думаю, проблемою її важко назвати. Да? Сьогодні є більш важливі потреби для того, щоб боронити країну і фінансувати наших військових, допомагати в нових видах зброї, патронах, снарядах, в тому, що сьогодні потребує, скажімо, Збройні Сили України. І спортсмени з розумінням до цього відносяться. Денис, до речі, скажімо, про це і говорив, що сьогодні не наразі дасть говорити про такий спорт вищих досягнень, якщо ми говоримо про Хмельницький, да, бо ігрові види спорту, вони потребують великого фінансування, і всі і тренери, і спортсмени з розумінням до цього відносяться, що треба сьогодні є першочергові якісь речі, на які треба фінансування. Але тим не менш, при обмеженому фінансуванні ми не втратили ні в баскетболі, ні в волейболі команди. Сьогодні ті команди, які до повномасштабної війни, вони залишилися і представляють місто Хмельницьке і Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях.
які в таких от умовах війни сьогодні продовжують проводитись. Я думаю, що це правильно і правильне рішення було прийнято от по футболу про проведення дитячих змагань. Діти – це наше майбутнє, це здоров'я, це їх психічний стан, психологічний стан. І сьогодні, працюючи директором спортивної школи, я бачу зсередини, що дійсно є потреба фізичної активності, рухливості. Діти потребують цього, багато часу проводять вони в онлайн-навчанні, проводять час в укриттях, так само втрачаючи, скажімо, свій психологічний стан. Тому відновлення їх як здорового способу життя, психологічного відновлення, воно і в фізкультурі, і в спорті, воно дуже важливе. Слідчі Нацполіції оголосили підозру екс-директору товариства, який привласнив майже 25 мільйонів під час будівництва палацу спорту у Тернополі. Для виконання робіт підрядник товариства з Київщини отримав з бюджету понад 30 мільйонів гривень. З метою привласнення коштів директор комерційної структури надав замовнику робіт офіційні документи, в яких були зазначені фіктивні дані щодо вартості закуплених матеріалів та обсягів виконаних робіт. Окрім того, вказані роботи взагалі не були передбачені проєктно-кошторисною документацією. Пане Вікторе, як Ви вважаєте, під час повномасштабної війни, чи доцільним є будівництво нових саме спортивних об'єктів? Якщо вони готовні здесь на 95%, можна би було говорити, що варто завершити. А так, в принципі, якщо місто каже, ми не будуємо доріг, ми тільки можемо латати ті, вибачте, вибоїни, які після зими, то вкладати зараз гроші, з другої сторони, також не варто, тому що зараз, як то кажуть, може завтра прилетіти і знову розрушити ту споруду. Так що треба максимально зараз, якщо можна, захистити ті споруди додатковими якимись там прибудовами. А в принципі, я вважаю, що поки не треба це робити. Пан Сергій, ваша думка? Ну, я підтримую, що сьогодні, скажімо, вкладати великі кошти в багатотривалі проекти, такі як палаці спорту нові, якби немає можливості. Але ті спортивні споруди, на яких проводиться тренувальний процес, де займаються наші діти, наше майбутнє, вони повинні бути в належному стані, щоб вони відповідали санітарно-гігієнічним нормам. Да, це ну, утримання потребує певного фінансування. І якщо є можливість, скажімо, дотримуватися от певних умов для тренувань, то певне фінансування все одно воно має бути передбачено. Що стосується великих капіталовкладень, то дійсно сьогодні є більш нагальні потреби. Хочу ще доповнити. Справа в тому, що світова спільнота допомагає Україні і зараз надходить спортивний інвентар в Україну, заходить від, будемо говорити, західних країн, які розподіляються по тих спортивних спорудах, які вже є. Є можливість навіть покращити нашу базу також. Наш регіон, він відносно тихіший, ніж ті, що біля фронту. І в нас бували дні, коли проводили суботу, неділю, до 1500 спортсменів по різних видах спорту приїжджали в нас. Це боротьба вільна, кікбоксинг, бокс. Тобто протягом двох днів ми бачили 1500 людей. У нас є непогані бази з важкої атлетики. Це Кам'янець-Подільський, там загружений постійно. Навіть раніше були іноземці тренувались. У нас є можливість проводити змагання на честь олімпійців. От через місяць, навіть менше, у нас буде на честь Бондарчука, Фаїни Мельник, наших земляків, буде проведені Кубок України, паралельно змагання на честь цих олімпійських чемпіонів. Так що ми сподіваємося, що зараз прийшов інвентар з легкої атлетики. Ми постараємося, щоб, наприклад, Кам'янець-Подільський надійшла там, як кажуть, сектор для приземлення стрибків у висоту. Тобто будемо пробувати цей сектор достати. А так взагалі у нас є бази, але не всі доведені до того стандарту, бо раніше передбачалося, що ці бази мають бути такі, щоб на них можна проводити змагання різного рівня. Хоча б всеукраїнські,
Ну, і обласні змагання. Деякі стадіони у нас не доведені до такого, хоча побудовані дуже гарні і в Старокостянтинові, в Кам'янці-Подільському, та й наш стадіон, на жаль, не дозволяє, деякі недопрацювання є, щоб ми провели серйозні змагання тут. А так склалося, що наше місто досить гарно розвинутий транспорт, сюди хочуть приїхати. Я вам скажу не державну таємницю, у нас буквально в травні місяці має бути асоціація олімпійців всієї України, хоче приїхати і провести семінар і ознайомлення саме на спортивних спорудах нашої області. І ми зараз якраз готуємося прийняти цю делегацію і показати наше місто, нашу область в позитивному плані то, що дійсно зроблено, і взяти якийсь корисний досвід від них. Якщо говоримо про спортивні об'єкти, це там футбольна, волейбольна, баскетбольна інфраструктура, чи маємо де тренуватися, чи маємо де змагатися, в якому стані, і чи маємо кошти, аби підтримувати, бодай, пане Миколу? Ну, що стосується футболу, я хочу вам сказати, Даша, тут, якщо ми говоримо про державне фінансування, то, звісно, що на даному періоді це практично неможливо, але якщо в нас є, знову ж таки, люди, які і в Європі проживають, і більше того, я от, з ким не спілкувався, от, що є такі люди, які запитують, а чим можна допомогти, крім фінансово, як пан Віктор сказав, там і не таремчі. От, і до мене навіть зверталися хлопці, які мають можливість залучити капітал, мається іноземний, щоб вийти з пропозицією на рівень міського голови з тим, щоб все ж таки вони мають інформацію про те, що в нас палац творчості є, місце, де практично можливо вкласти гроші туди і зробити футбольне поле. Це 9-та школа, я вважаю, там теж при певних умовах можна зробити те саме. А що стосується футбольних полів, зараз саме в місті Хмельницькому для того, щоб провести навіть чемпіонат міста Хмельницького, то, на жаль, в нас зараз є тільки одна надія на дитячу юнацьку спортивну школу номер 1. Дай Бог, що вони зараз от, в теплий період закінчать все ж таки переобладнання футбольного поля. Там, я думаю, що навіть буде стояти питання про те, що це на цьому футбольному полі, на цьому стадіоні можна буде проводити футбольні змагання професіональної футбольної ліги. Це в той період, коли, якщо погодні умови будуть заважати проводити на центральному стадіоні, то він буде сертифікований до відповідного рівня, і ми зможемо навіть побачити футбольне змагання професійного рівня. Так що я вважаю, що знову ж таки, є люди, які заінтересовані, і більше того, які мають фінансову складову цього, то якби оці, саме, що я вам вже перерахував, і футбольне поле Палацу творчості, і 9-ї школи, це саме, ну і США номер 1, то я думаю, що вже не в недалекому майбутньому, а саме вже, може, і літом, а може, і осени, ми вже зможемо і чемпіонат міста проводити. Ну і більше того, воно полегшить навіть змагання дитячої юнацької футбольної ліги України. Ми знаємо, що наше місто в цих змаганнях представляють і футбольний клуб «Поділля», і ДІСШ номер 1. Щоб ми розуміли, це 4 вікові групи ДІСШ номер 1 і 4 вікові групи «Поділля Хмельницький». І, на жаль, на сьогоднішній день стадіон «Локомотив», який в нас є, я так думаю, що якщо, знову ж таки, десь на протязі місяця все ж таки не вступить в дію поле ДІСШ номер 1, то буде велика проблема, щоб закінчити змагання саме дитячої юнацької футбольної ліги України, в яких приймають участь, знову ж таки, два футбольних клуби, вірніше, один футбольний клуб «Поділля», а другий ДІСШ номер 1, які на сьогодні гідно представляють саме наше місто, ну і, звісно, область, яка ще з області в нас Старокостянтинів приймає участь в дитячій юнацькій футбольній лізі. Але хочу сказати, що ота кількість команд, яка, знову ж таки, в нас є на сьогоднішній день,
вона не стала менше, вона навпаки стала більше в дитячій нацька футбольна ліга. Чому? Тому що до початку війни ДВСШ грала в групі нижче, там було всього дві вікові групи, а тепер раз чотири, значить, з шести команд, які представляють наше місто, зараз вісім команд дитячої юнацької футбольної ліги представляють. Пані Віто, як з волейболом? Що стосується класичного волейболу, то чоловіча команда, вони практично весь зимовий період тренувалися в академії прикордонній, так як їх тренер взагалі є військовим. Ми тренувалися в спортивному комплексі «Новатор». Тренуватись є де, але питання в тому, які умови тренування. Нам дуже холодно зимою там. Ми, можна сказати, потерпаємо від холоду, і тренуватися це дуже сильно заважає. На рахунок пляжного волейболу, дуже добре, що в нас є хоча б на молодіжному парку дві площадки, але знову стоїть питання. Дуже багато зараз з'явилося любителів волейболу пляжного, відпочиваючи, так як це парк молодіжний, там люди відпочивають літом. В нас літом йде боротьба на рахунок тренувань. Добре, що хоча б ми вже забрали третій рік до нас чемпіонат України по пляжному волейболу. Цього року ми вже по міністерству вже будемо проводити два чемпіонати України. Але нам цих двох площадок на чемпіонат України дуже мало. Нам для чемпіонату України їх треба хоча б чотири, якщо це проводиться паралельно чоловічий і жіночий чемпіонат України. І знову, навіть якщо ми умудряємось провести чемпіонат України на цих двох площадках, нам допомагає руководство міста хоча б пісок підвести, тому що там багато що треба доробити. Так що дуже сильно хочемо, щоб нам якось посприяли і допомогли, щоб в нас був якийсь хоч малесечкий куточок для тренувального процесу і для проведення чемпіонату України. Тому що до нас дуже хочуть їхати з України. Були ми от неділю назад, не неділю, от на вихідних на чемпіонаті України по волейболу на снігу. І команди більше з Західної України, які вже в нас були в серпні місяці на чемпіонаті України по пляжному волейболу, вони зразу задають питання, чи ви будете проводити, ми до вас вже їдемо, ми забронювали місця, ми любимо місто Хмельницький, нам подобається їм. І локація дуже зручна, тому що з Ужгорода поїхати в Київ на чемпіонат України, це знову ж таки впирається в кошти. А до нас їм дуже добре, місто недороге і всім дуже подобається. Тому вони би хотіли не один тур чемпіонату України. Але так як ми не можемо прийняти більше, бо в нас замало дві площадки. Як з баскетболом? Я думаю, що питання сучасного спортивного комплексу ще до початку повномасштабного вторгнення було надактуальним. Тому що наразі в обласному центрі дійсно немає великої спортивної арени, де б ми могли приймати той самий волейбол чи баскетбол. Футзала є свій спорткомплекс, але для нас дійсно масштабні змагання, де багато глядачів. Останні, які в нас були, Кубок України, так само по волейболу, не було просто де яблуко впасти в залі. І він просто не вміщав усіх бажаючих. Але дійсно наразі це питання є більш важливіші питання, ніж спорткомплекси. Цей рік ми тренувалися в спорткомплексі «Новатор», але є дуже багато питань. Міська влада сприяє тому, щоб ми тренувалися саме на «Новаторі», але дуже часто змінюється керівник в державному підприємстві «Новатор». Це по-новому кожен раз домовленості, це орендна плата. І, наскільки я знаю, вже неодноразово були перемовини щодо того, щоб передати цей спорткомплекс місту, так? Yeah. І щоб утримувати цей спорткомплекс. І я впевнений, що міська влада зробила б це одним з найкращих спорткомплексів, і всі види спорту могли би належно представляти місто в гарних умовах. Але, на жаль, зараз до якогось консенсусу не змогли дійти, тому маємо те, що маємо наразі. Хочу доповнити, що наш парк Франко, він такою, будемо говорити, візитівкою міста став останні роки, якраз завдяки волейболу. Сюди
прижився, будемо говорити, ветеранський турнір. Він свій час був навіть міжнародного рівня. І минулий рік нам також вдалося, і олімпійський чемпіон Володимир Іванов, він знову ж хоче сюди приїхати, провели ігри Баки, так звані, серед ветеранів. І всі просять, добудуйте там третій майданчик, щоб, всі, щоб все було зручно грати. Ну, це питання є нагальне, і я думаю, що його треба буде, якщо не зараз, то в найближчій перспективі вирішити. Тому що, ще раз кажу, це така якби візитівка, і всі просяться, щоб це дійсно їхати в Хмельницький. Всі хочуть поруч готелі, поруч харчування. Ну, коротше, це такий турнір, його треба зберегти і обов'язково далі проводити. Погоджуєтеся чи не погоджуєтеся? Ну, знаючи, що в нас у місті є спортивна база, тобто територія, де можна розташувати як мінімум 3 волейбольних майданчика, да, які раніше існували, бадмінтонний майданчик і 2 баскетбольних, якщо були б певні умови і фінансування, то можна зробити базу такого державного рівня, де можна проводити змагання із класичного, із пляжного волейболу. Там сьогодні працює база прокату на САПах. Плідно є певні інвестори, які розглядають можливість там розширення бази, плюс вкладення коштів в те, щоб оті майданчики, які в колишні роки там також стояла черга для того, щоб пограти на волейбольних майданчиках, і це не потребує великих виділення земельної ділянки, вкладення великих коштів туди, то я думаю, якби доцільно було б розвивати цю базу. Що стосується парку молодіжного, то знаючи, який там проєкт, там передбачається 2 сучасних майданчика з пляжного волейболу, можливо, звертатися, якби, і чи переглянути, чи вийти з пропозицією те, що говорила Віта, щоб проводити змагання всеукраїнського рівня, щоб там було 3 майданчика. Да, да? Тобто там також територія якби дозволяє, можливо, цю пропозицію розглянути, врахувати ваше бажання, якби не тільки ваше, і збільшити там кількість майданчиків з 2 до 3. Тобто перспективи є, але сьогодні, на жаль, війна. Сьогодні є, скажімо, більш нагальні питання, і я думаю, що перемога не за горами, і ми повернемося до відновлення наших спортивних споруд, створення кращих умов для абсолютно для всіх видів спорту, і не тільки для професійного спорту, для тих відпочиваючих, які сьогодні в нас є в зонах відпочинку, для наших діток, які займаються в спортивних школах. Тому, скажімо, перспектива розвитку спортивних споруд є, і приємно, що сьогодні міська влада, яка виділяє кошти фактично, одна з кращих чи найбільші суми виділяє для допомоги ЗСУ, вона в трійці кращих областей по Україні, і тим більше опікується і спортом, і фізкультурою. Багато зараз заходів управління молоді і спорту спільно з управлінням освіти скоригували свої дії після от ковіду, ковідних всіх обмежень, після тих перших обмежень, які були під час повномасштабної війни. Сьогодні багато заходів проводиться для діток, для того, щоб підтримувати фізичний стан і психологічний стан. Ну, я думаю, ми на правильному шляху, і однозначно потрібно займатися і фізкультурою, і спортом, і звертати на це увагу. Спортивна підготовка громадян, секції з рукопашного бою, кульової стрільби, спортивного орієнтування та інших видів – це важлива складова загальнонаціональної обороноздатності. Якщо ми будемо готувати наших громадян до військової служби завчасно, зростають шанси на те, що в армії вони принаймні зможуть витримувати ті навантаження, які будуть. Масовий спорт – не просто розвага, а один із засобів створити нашій державі більш безпечне майбутнє. Це слова чемпіона світу з плавання, срібного призера Олімпіади у Сіднеї Дениса Силантьєва. Пане Вікторе, з
початком повномасштабної війни. От чи спостерігаєте тенденцію, що спортом цікавляться більше, що спортом хочуть займатися більше, як дітей, так і дорослих? Ну, бо в першу чергу це здоров'я, фізична витримка. Ну, а відповідно, в тих умовах, в яких ми живемо, це більше шансів врятуватися. Що я хочу сказати? Останнім часом радує те, що ми зберігли, наприклад, наше відділення знаходиться в будівлі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. І весь час цей центр не зупинявся. Басейн до сих пір працює, і ігрові зали, ну кажу, ігрові, борцівський зал. Я от сьогодні зайшов, також кишеть, як то кажуть, тими дітьми, які зараз приходять. І дуже багато машин приїжджають, мами привозять тих дітей. Тобто, якщо взяти по кількості, то воно не зменшилося це. Будемо говорити, підхід такий. Так що, от в такому от плані, що я хочу сказати, що ми в минулому році привали навіть такий, будемо говорити, ювілей, відзначили 100 років кульової стрільби. Виявляється, вона така була на високому рівні. І зараз в нашому місті є і чемпіони світу, і рекордсмени, і чемпіони України. Тобто такі види прикладні, вони якраз потребують, щоб вони подальшому розвивалися. І треба сказати саме цікаве, що в нас з'явилися 4 бігових клуби зараз в нашому місті, і в кінці року минулого навіть були змагання серед них. Якщо раніше в мене був клуб ветеранів легкої атлетики, який я очолював років 30, то зараз стали конкуренти. І вони зараз проводять дуже багато благодійних таких заходів. Навіть в цьому місяці передбачається 7 квітня, це кругом озера в районі Озерної, 21 квітня – це в Дендропарку. Тобто є клуби, які виходять з ініціативою, вони не хочуть просто люди віддати гроші на Збройні Сили, чи на прикордонників, чи на СБУ і так далі. Вони хочуть отримати якийсь, буде говорити, запал спілкування, якусь подяку. І таким чином ми бачимо, що останні роки в нас проводяться десятки таких пробігів, якщо взяти по області, і залучається іменно саме молодь. У мене тут навіть є ті всі, в яких я безпосередньо приймав участь, навіть, будемо говорити, умовно нагороди або сама пам'ятна якась медалька, за яку люди виступають. Якщо ви подивитесь, наш стадіон, він комунальна власність, там весь час відкритий міський стадіон, і зранку до вечора там займаються діти. І це радує. В якийсь певний час там футболісти займають, а так рано і вечором приходять і просто любителі, і легка атлетика. До речі, в нас в області зараз легка атлетика під Дніпром є, і є Старокостянтинів, де він перші місця займає серед дітей США до 16-18 років. Є, де США лідер, це Гуменці, це під Кам'янцем Подільським. Діти займають, сільська школа, третє місце серед дітей США. Недавно змагання в двобоці закінчилися. Тобто діти такого різного віку, є ентузіасти, є спортсмени, і тягнуться. Ми проводимо ще змагання і заплановані, і ветеранські. І в цьому році, в червні місяці, буде чемпіонат України з легкої атлетики в Кам'янці-Подільському. Тобто, якщо є можливості, ми проводимо, будемо говорити, в різних містах популяризуємо. Єдина в нас проблема така ще велика, що не сертифіковані деякі спортивні споруди, а раз вони не сертифіковані, не зараховуються результати. В той же час, 5 років назад, побудували сектор для метання, і Кохан, який зараз лідер в метанні молота, виконує там, якщо він виконує на змаганнях, які в календарі, вони зараховуються на міжнародній арені, можна навіть зарахувати його як олімпійський норматив. Розумієте? Тобто, якщо відповідає спортивна споруда, то це є великий плюс.
так будемо казати, за що ми і зараз боремося. Повертаючись до основної теми нашої сьогодні телепередачі, хочу сказати, що через фізкультуру і спорт багато проводиться, скажімо, питань по відновленню наших військових після поранень, після ампутацій. Сьогодні багато цих військових можуть і повинні, скажімо, відновлювати свій фізичний, психологічний стан. Багато федерацій приділяють цьому увагу, долучають таких наших воїнів, які були поранені, до занять фізкультурою і спортом. Багато проводиться тренінгів, таких показових тренувань, дають можливість пробувати себе в різних видах спорту. Сьогодні, я знаю, велика кількість, там понад 10 є вже військових після поранень, які регулярно приймають участь в всеукраїнських і міжнародних змаганнях, представляють наше місто Хмельницький на такому рівні. Тому значення фізкультури і спорту, воно, скажімо, велике. І навіть от в такому напрямку ми говоримо про те, що потрібно займатися фізкультурою і спортом під час війни. Отож, великий футбол повернувся до Хмельницького після 4-місячної паузи. Місцеве Поділля 29 березня приймало Кременчука. Вперше за час повномасштабного вторгнення на стадіон у Хмельницькому пустили обмежену кількість вболівальників. За офіційними даними, їх було 200. На початку цього року Мінмолоді та спорту дозволив проводити матчі з вболівальниками не тільки з такою кількістю, а фактично з такою кількістю, яка може швидко переміститися у найближче укриття, якщо під час матчу буде повітряна тривога. І вже на завершення мовимо, наскільки виправдано от з точки зору безпеки дозволити матчі з вболівальниками, наскільки це важливо для гравців і наскільки це важливо для вболівальників? Пане Віктор, як ви вважаєте? Якщо повернутися до минулого року, я, наприклад, спостерігав, часто показували по місцевому телебаченню наші матчі, будемо говорити. Тобто людина має визначитися, чи вона хоче дійсно підтримати команду безпосередньо і прийти туди, чи більш, говориться, знаходити в комфортних умовах в себе. А то, що вболівальник, футболіст, спортсмен без вболівальника – це несерйозно, так будемо казати. Для чого вони грають? Для того, щоб були якісь емоції, і їм краще, ну, говориться, дома і рідні стіни допомагають, якщо прийде вболівальник вболівати. Але треба ж дивитись завжди оптимально. Тобто, в нас, в принципі, якщо взяти, треба конкретно дивитися різні населені пункти, і як швидко можна покинути ту спортивну споруду. Єдине, я хочу сказати. А так, людина має сама визначатися, чи вона буде піддавати себе ризику, чи не буде. Ну, якщо... От таким чином. Тобто, кожен має визначатися індивідуально, я вважаю. І є зараз символічні там невеликі плати за те, щоб прийти на той стадіон і підтримати якраз свою команду. Бо вдома ти сидиш, то одне діло, там перекинув якби кошти, а тут прийшов. Ну, коротше, кажу, має людина визначатись, на мій погляд, сама. Пане Миколо, ваша думка? Ну, хочу зазначити, що однозначно футболісти завжди грали для вболівальників, хоч не хоч, це емоції, це все. Більше того, якщо вже брати професійні змагання, то хочу вам зазначити, що були розроблені певні умови, певні правила, які говорять про те, що, наприклад, якщо брати футбольний клуб «Поділля», вони, знову ж таки, склали, така комісія була, яка дивилась ці та помешкання, де саме можуть перебувати під час повітряної тривоги. Я знаю, що на 720 місць є такі укриття, так би мовити. І тому, що стосується нашого стадіону, то якщо, наприклад, не більше 720 глядачів можуть перебувати одночасно на стадіоні, і на протязі 5-6 хвилин ці 720 людей мають можливість переміститися в ці укриття
і на час повітряної тривоги там перебувати. Тому я думаю, що безпека в першу чергу, і вона забезпечує на Хмельницькому стадіоні на сьогоднішній день, це 720 глядачів, які можуть бути присутні і одночасно швиденько залишити межі поля, межі стадіону, якщо в разі буде повітряна тривога. Пані Віто, ваша думка? Безпека перш за все, але ігровим видам спорту дуже важко без вболівальників. Так як є я діючий гравець, коли ти не можеш повернути голову або не почути, що за тебе вболівають, ну емоційно важко. Ми коли грали чемпіонат України з вищої ліги, ми не могли до себе в себе прийняти, їздили, в нас всі тури практично пройшли в місті Трускавець. То я вам скажу, що це настільки велика різниця, коли за місто Трускавець, за команду приходили вболівальники, весь зал полонили з бутилками, з криками і з прапорами. І тут ми такі, ясне діло, що це все і психологія, і рівень гри, і так далі. Але вболівальники, вони надають 70% сили команді. Спорт з глядачами без – це абсолютно різні речі. І це як впливає як на гравців, на тренерів, так і для глядачів. Це емоції ті, які ти не можеш отримати, дивлячись по телевізору чи через YouTube. Так? Тому я думаю, що професійний 100% спорт, але й інший, так само і дитячий. Батьки приходять, дивляться на своїх дітей в залі, підтримують, і дитина з більшим запалом намагається віддаватись на майданчику. Тому дійсно, глядачі, це дуже важливо. І при нагоді запрошуємо усіх як на баскетбол, і взагалі в Хмельницькому на усі види спорту підтримувати спорт, дивитися, отримувати задоволення від спорту. Але безпека перш за все. Безпека перш за все, але я думаю, що ці речі обов'язково прораховуються до того, як почати будь-які змагання. В наш час будь-якою федерацією та міською радою, військовою адміністрацією. Тому маємо надію, що люди будуть приходити в зали. Маємо надію, що ця війна закінчиться якнайшвидше. І ми будемо рухатись в спорті і розвиватися, тільки вперед рухатися. Підсумовуйте, пан Сергій. Ну, такий час зараз ми знаходимося, що дійсно приходиться дотримуватись тих всіх правил, обмежень. І, скажімо, всі тут присутні виступали і в ролі учасників, і в ролі організаторів. І, напевно, найбільша відповідальність покладається на тих організаторів, які організовують матчі, запрошують глядачів, які повинні забезпечити вільний доступ до укриття, щоб це було швидко, правильно, щоб ці укриття відповідали певним вимогам. І дійсно, якби, з розумінням ми відносимося і спортсмени, і тренери, і організатори до того, що глядач повинен бути навіть в ті часи, коли були жорсткі обмеження по тому, що не потрібно було допускати глядачів. Якимось чином ми намагалися там по декілька людей, які би хоч якимось чином підтримували наші команди. Але тим не менш, всі ми єдині в тому, що потрібно дотримуватися тих обмежень, правил і правильної організації заходів. Тоді, скажімо, буде і глядач, і гарні виступи наших спортсменів. Сергій Ремез, Віктор Флентін, Микола Кузнецов, Віта Загрубська та Денис Поворознюк. Щиро дякую вам за хорошу розмову. Дякую. Вам дякую вам за дякую. Запрошення. І дякуємо вам, шановні телеглядачі, за те, що ви сьогодні були з нами у студії «Країни майбутнього». Ми побачимося вже рівно за тиждень у наступний вівторок. Гарного та безпечного вам вечора. Бережіть себе, бережіть найдорожчих та бережіть Україну. До зустрічі.